новини Вінниччини, екватор робочого тижня, якими подіями запам'ятався день, що минає, знають мої колеги. Вони зібрали для вас найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. Тож сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. Євробляхери знову протестують. Чого хочуть власники євроавто? Велосипеди-привиди з'явились на дорогах Вінниччини. Прикраси для будинків. У Вінниці продовжують створювати мурал-арти. За добу виявлено 65 нових випадків поширення коронавірусу на Вінниччині. Станом на 2 вересня. За минулу добу на Вінниччині лабораторно підтверджено 65 нових випадків COVID-19. Про це свідчать дані системи моніторингу РНБО. Загалом, з початку епідемії в області було виявлено 4109 випадків захворювання на коронавірус. Одужало за цей час 2843 людини, зафіксовано 85 летальних випадків. Наразі на Вінниччині хворіє 1181 людина. 28 днів до свого 25-річчя не дожив Андрій Проценко. 2 вересня 2019 року групу військових, що висувалися на блокпост в районі населеного пункту Водне у зоні проведення операції об'єднаних сил, було обстріляно підрозділами терористів. Андрій отримав смертельне поранення у шию. Врятувати його вже не змогли. Ця трагічна звістка прийшла до родини бійця у село Бухоники Вінницького району. Без сина залишились батьки, без улюбленого брата-сестра. І ось у роковини загибелі Андрія Проценка в селі поруч із меморіалом слави відкрили пам'ятник загиблому герою-земляку. На мітинг-реквієм прийшли односельчани Андрія, люди, котрі запам'ятали його як працьовитого хлопця, люблячого сина, справедливого патріота України. Право відкрити пам'ятник надали бойовим побратимам Андрія – мешканцям Бухоників, учасникам АТО ООС. Освятив монумент військовий капелан. Під час заходу згадали усіх земляків, які загинули під час війни на сході держави, що триває вже понад 6 років. Завершився мітинг реквієм, покладанням квітів до пам'ятника Андрію Проценку, як символ того, що ані він, ані його подвиг ніколи не будуть забутими. Хотіли започаткувати власний бізнес, натомість загинули. У Вінниці батько з сином трагічно пішли з життя. Тіла двох чоловіків без ознак життя помітили перехожі у каналізаційному люку по вулиці Нечуя Левицького. Поліцейські, котрі прибули на місце, ознак насильницької смерті не виявили. В результаті судово-медичної експертизи стало відомо – причина смерті – ураження струмом. За інформацією слідства, батько з сином намагалися під'єднатися до водяної труби, поблизу якої якраз будували СТО. Спершу біля комунікації під землею працював 20-річний хлопець. Коли його вразило струмом, на допомогу кинувся 50-річний батько, який теж отримав ураження. Усі обставини трагічного інциденту з'ясовують поліцейські. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження із приміткою «нещасний випадок». Тіла їх були виявлені пізно ночі, тому що прохожі звернули увагу, що в пізній час огорожене колодязь, де проводились ці ремонтні роботи, і заглянувши всередині, свідки виявили ці два трупи. На території, де вони працювали, вони планували відкриття автомийки. В зв'язку з чим буде перевірятися, чи було в них отримання дозволів на проведення відповідних робіт. На даний час це все ще перевіряється. Пам'ятники велосипедистам загиблим внаслідок ДТП з'явились на Вінниччині. Двоколісний транспорт, що побував у аварії, встановили на трасах для привернення уваги водіїв. Чому велосипеди називають привидами, розкажемо далі у сюжеті. Білий велосипед нещодавно встановили на трасі поблизу Калинівки. На цьому місці 2 роки тому внаслідок ДТП загинула жінка-велосипедистка. Вона рухалась вночі без світлоповертаючих елементів і потрапила під колеса легковика. В пам'ять про неї та задля привернення уваги автомобілістів і встановили пам'ятний знак у вигляді велосипеда. Велосипедистка розверталася, рухалась в напрямку села Павлівка. Легковий автомобіль рухався з міста Києва. В результаті наїзду на велосипедиста наша жінка загинула,
І ми вирішили, що тут якби за доцільне буде встановити даний знак, який буде привертати увагу водіїв. Він у нас обклеєний світлоповертаючими елементами, особливо в нічний час, щоб більше зверталась увага для водіїв, щоб вони зменшували швидкість. Ще один велосипед встановили поліцейські спільно з велоспільнотою у Вороновиці. Цей байк побував у ДТП і відновленню не підлягає. Передав його чоловік, котрий вижив у аварії тільки завдяки шолому. І відтепер місія двоколісного – нагадувати учасникам дорожнього руху про уважність та обережність. Ці велосипеди, які встановлені, вони дійсно побували в ДТП і вони, в принципі, відновленню не підлягають. Тобто їх вирівняли і от вони встановили як нагадування, що тут треба бути обережнішим і велосипедистам, і водіям безпосередньо. Дотримуватись ПДД, поважати один одного на дорозі і розуміти, що дорога – це спільна, вона як для велосипедистів, так і для автомобілістів. ДТП за участю велосипедистів – не рідкість на дорогах області. Автори ініціативи по встановленню білих велосипедів сподіваються, що понівечений транспорт спонукатиме учасників дорожнього руху бути більш пильними та дотримуватися правил. З початку року на території області сталося 37 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів, в яких 4 велосипедисти загинули на місці пригоди та 31 велосипедист отримав травми різного ступеня тяжкості. В різних місцях стаються ці дорожньо-транспортні пригоди. Все ж таки вони відбуваються саме через порушення правил дорожнього руху. В першу чергу це водіїв, які не дотримуються безпечної швидкості, а також не дотримуються або дистанції, або безпечного інтервалу. Але також хотілося б звернутися до велосипедистів, що згідно правил дорожнього руху велосипед має бути відповідним чином обладнаний, щоб в темний час доби його було помітно. Такі пам'ятки вперше з'явились у Нью-Йорку. 10 років тому на місці, де внаслідок аварії загинув велосипедист, його транспортний засіб ланцюгом прив'язали до стовпа, як нагадування про трагічну подію. Згодом їх почали фарбувати в білий колір, за що і назвали велосипедами-привидами. Світлана Пашенько, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. У Києві власники євроблях зібрались на мітинг в самому центрі столиці. Активісти протестують проти так званого золотого розмитнення євроавтівок. Мітингарі хочуть, аби Верховна Рада України проголосувала за законопроект 3704, в якому йдеться про доступне розмитнення, і щоб вже затверджений документ підписав президент. Серед мітингувальників і вінницькі активісти. Детальніше Ірина Кальченко. Андрій – власник автівки на європейських номерах. Каже, придбав авто за кордоном, оскільки в Україні така ж машина коштувала б в рази дорожче. Нині ж міркує, як прописати авто у рідній країні. Акцію за прийняття законопроекту 3704, каже, повністю підтримує. Адже на даний момент розмитнення обійдеться у більше як півтора рази дорожче, ніж саме авто. Держава має більш прислухатись до водіїв, які вже ввезли авто. Ось, але також я вважаю, що має ця халява зупинитися, і інші автівки, які вже будуть ввозитися, вже мають бути по іншим правилам. А зараз потрібно вирішити проблему з тими автівками, які вже ввезені. Близько 50 вінницьких власників автівок на євро-номерах поїхали на акцію у Київ під Верховну Раду. Разом із активістами з інших міст вимагають зменшити вартість розмитнення. Стверджують, що боротимуться за люстрацію нардепів, якщо з їхнього боку не буде ніяких дій підтримки. Уже все готово для того, чтобы принять законопроект. Готово абсолютно все. Все, что нам осталось, это чтобы в комитете, который по графику Верховной Рады есть сегодня, рассмотрели законопроект, формально рассмотрели и проголосовали. Почему формально? Потому что большинство комитета – это авторы этого законопроекта 3704. То есть по факту никаких отмазок больше нету. Большинство комитета – это авторы законопроекта. Единственное, что надо сделать, это просто за него проголосовать.
Нагадаємо, у Верховній Раді ще восени 2019 року зареєстрували два законопроекти про доступне розмитнення авто на євро-номерах. Проте їх досі не розглянули. Якщо вимоги власників авто на євро-номерах не будуть почуті, вони і надалі будуть добиватися зниження вартості розмитнення. Ірина Кальченко, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. На ремонт доріг Вінниччини додатково спрямують близько 5 мільйонів гривень. Суму витратять на реалізацію 8 проєктів у районах області. Про це повідомляють у Вінницькій обласній раді. Які саме дороги будуть ремонтувати, вирішували через конкурсний відбір проєктів з будівництва, реконструкції та капітального ремонту вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах області. Їх профінансують за рахунок коштів Державного дорожнього фонду. Нагадаємо, у 2020 році кошти Державного дорожнього фонду у сумі 67,3 мільйони гривень отримали 40 проєктів. З них по 29 провели тендерні закупівлі та уклали договори з підрядними організаціями на виконання робіт. Реалізацію 15 проєктів завершили. У 2021 році електрика для вінничан здорожчає на 15%. За рахунок модернізації електромереж обленерго отримують право підвищити тарифи для громадян. 26 серпня Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг НКРЕКП затвердила так званий РАП-тариф, що являє собою стимул обленерго до вкладання коштів в модернізацію обладнання, компенсуючи свої витрати за рахунок споживачів. Відтак, нове тарифоутворення буде введено на початку наступного року. Експерти переконані, що таке нововведення призведе до зростання тарифів для населення до 15%. Новий мурал або вуличний арт з'явився в одному із дворів Вінниці. Присвячений витвір міжнародному онлайн-фестивалю «Інтерсіті Лайф». Розмір малюнку 6 на 7 метрів і зображає Інтерсіті, який ніби набирає швидкості. Створили його вінницькі художники за один день. З авторами вуличного витвору мистецтва спілкувався Максим Березюк. Швидкість. Саме таку назву має ще один мурал, який прикрашає цегляну стіну в одному із дворів по вулиці Соборній. Підготовка до проєкту тривала близько місяця, а вінницькі художники створили сам малюнок майже за 7 годин. І весь творчий процес транслювався онлайн. Богдан – один із авторів малюнку. Чоловік розповідає, що ця робота була створена в рамках міжнародного онлайн-фестивалю «Інтерсіті Лайф». Сама ідея фестивалю – це 12 годин. Одночасно з будь-яких міст України і інших світу транслюються події художнього, музичного та іншого значення. Тобто це мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва. Ми пропагандуємо андеграундну музику, театр, стріт-арти. Розробником ескізу і одним із творців проекту «Швидкість» був і Олександр. Його мурали прикрашають багато будівель міста. Наразі художник працює над черговим малюнком. За словами митця, Вінниця – це місто над Бугом. Тому і вирішив відтворити всі відомі будівлі міста, які відзеркалюються у річці. Концепція, раз місто над Бугом, тут головним стає річка Буг, синя полоса. З одного боку, з другого боку – відомі споруди Вінниці, які впізнавані по цим спорудам, можна спізнати. Саме Вінниця, да, знаходиться над Бугом. Це і башта, і арка, і багато, і Пирогова усипальниця, і торгово-економічний інститут, собори різні відомі. Мурали або тематичні малюнки на стінах є на багатьох будівлях у різних районах міста і вже давно стали прикрасою Вінниці. На сьогодні у місті існує 26 муралів. До Дня міста планується ще 5. Максим Березюк, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Це усі новини середи, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекатимемо на вас вже завтра традиційно о 19:00. Не забувайте заходити на наші сторінки в соціальних мережах. Там ви можете переглянути усе, що могли пропустити. На цьому ставимо крапку. Бажаємо вдало провести час. До зустрічі на рідному каналі.